Доброго здоровечка. Давайте зараз перейдемо до того, щоб отримати відповідь на запитання про певний стиль харчування. Знаєте, є люди, які прив'язуються до стилю харчування, вони кажуть: я на кето, я вегетаріанець, я веган, я лактовегетаріанець. І вони зовсім забувають про раціональність харчування. Сьогодні, на прикладі Вікторії, я хочу вам описати ситуацію, яка буде з кожним. З кожним, хто буде так прискіпливо долучатися до того, щоб своєму тілу давати так звані хороші напрямки харчування. Хороші, знаєте, в якому плані? В плані того, що люди нам це нав'язують, як хороший ресурс. Давайте я вам зачитаю запитання Вікторії, воно коротке, але в ньому дуже глибокий зміст, і потім ми розберемо. Я спеціально підготував деякі нотки для того, щоб от прямо зараз вам розповісти максимально детально, як ми можемо помилятись навіть на одному нутрієнті, та? На одному вітаміні, на одному гормоні. От як це все відбувається, зараз ми розглянемо. В першу чергу я читаю запитання Вікторії. Ростислав, я вегетаріанка довгий час. Те, що ви розповідаєте про енергетичний бум у тілі, я відчула на собі, коли розпочала шлях вегетаріанства. Але вже через тиждень енергія просіла дуже глибоко. Мої рідні та близькі знущаються та, насміхаючись, пропонують мені перейти, знаєте куди? На нормальне харчування. Я заплуталась, бо нормальне для них це молоко та м'ясо, яке я вже не сприймаю як продукти харчування. Але розумію, що при актуальному стані довго не протягну. Допоможіть, будь ласка, отримати відповідь, оскільки я заплуталась. Допоможіть. Дякую. Вікторія, дуже дякую за таке запитання. Знаєте, я пишаюся кожним. Я пишаюся кожним, хто записує в такому форматі, хто не боїться відкритись, хто має страх і признає, що той страх є з ним. Той, хто хоче той страх викорінити. Я розумію зараз, який страх переживає Вікторія, оскільки в мене теж були такі моменти, коли я переходив різко, змінював стиль харчування, і довкола така, знаєте, хмара збиралась, ураган, буря, називайте як хочете. Збиралося все і починало тиснути, давити на мене. Це нормально, тому що люди, вони як ті краби, вони тягнуть тебе вниз, вони тебе будуть прижимати до себе, поки ти не будеш ставити їх на місце. Але щоб поставити їх на місце, недостатньо мати велику силу волі. Погодься, що деколи ти такий сильний, витривалий, могутній, в випадку Вікторії могутня, але якісь маленькі коментарі, компліменти, в лапках, скажімо так, починають дезмотивовувати, починають тебе руйнувати. І ти починаєш мати сумнів у певних своїх діях. Що дає цей сумнів? Я не думаю, що лише коментарі цих людей, а ефект, про який говорить Вікторія, вона не відчуває, вона в моменті не відчуває задоволення від того, що вона стала вегетаріанкою. Тому що раніше вона, коли тільки переходила, в неї пройшли гормональні зміни, стабілізація, гомеостаз, як хочете називайте, вона кайфанула, вона релакснула. Вона черпнула інформацію, вона наповнилася енергією, але в подальшому це ввійшло в своєрідний гомеостаз, звичку, де вона тепер постійно в такому стані, вона не відчуває, що зміни, які відбуваються в її тілі, або відбулися в її тілі, вже настільки яскраві. В тому якраз проблема, що ми переходимо цей шлях, ми входимо в режим гомеостазу, закріпляємось в цьому і не відчуваємо. Дуже класним показником учасників клубу, яких я веду по цілому світу, Америка, Європа, Австралія, Аргентина, різні країни, куточки нашої планети рідненької, та, у всіх є глобальна проблема. Вони переходять на раціональне харчування з допомогою моїх методик, вони їх вмикають, і потім, допоки вони не спробують перейти в режим рутини, яка в них була до того, вони не цінують моменту трансформації. Вони не цінують відчуття релаксу, яке зараз в них є присутнє на раціональному харчуванні. Як це відображається? Людина приходить і каже: Ростиславе, знаєте, блін, я так кайфово себе почувала місяць-півтора, а зараз якби все стабілізувалось. Та, мене нічого не болить, багато пігулок, я вже викинула свого життя. Але, чи правильно я роблю? Я вже не бачу якихось таких агресивних змін. Я кажу: добре, а ви пробували робити читміл? Це один день, коли ви їсте все, що хочете, або там, 2 години, їсте там 50 піц і тому подібних речей. Кажу: ви пробували це робити? Ні-ні, Ростиславе, я з повагою відношусь до нутриціології вашої, я їла повністю чи їв все, як ви прописали.
І ось таким моментом я і живу. Тобто вже півтора місяці, місяць, хто як. Я кажу, давайте так, ламаємо стереотип, зараз ставте собі сім'єю з родиною читміл. Почніть от зараз буквально день їсти все, що ви хочете їсти. Піци, хліби з маслом, смальцем, сири, молочні продукти, будь-що. Накинуйтесь туди і їжте, їжте з головою повністю. Так? Люди приходять після того на наступний день і вони розгромлені. В них немає енергії не на те, щоб прожити день, взагалі прокинутися. Все болить. Зміна травлення. Ну, банально це велика діарея, сильне газоутворення, виснаження, набряклість по тілу, відчуття неприємності, печія, якісь, знаєте, от моменти, які раніше були на постійній основі, сприймалися нормою, а зараз на контрасті, коли вони перейшли, спробували щось таке класне, от як ви користуєтесь швидким комп'ютером, так? Там все працює, не глючить, все добре. І тут ви переходите на інший комп'ютер. Ви переходите на той комп'ютер, який починає, ну, давати трішки збій. Він слабший. І ви тоді розумієте, що порівняно з цим комп'ютером, він просто унікальний, він просто класний. Ось в таких моментах ми починаємо розуміти різницю. Тому саме Вікторія, яка спробувала, вона, можливо, і війшла в рівень кайфу, задоволення, перемикання та вегетаріанства. Я не прихильник, щоб когось там переводити на веганство, вегетаріанство, лактовегетаріанство, там сироїдство. Це вже ваші справи. Моя ціль – донести вам, що нутрієнти, які ви закладаєте в систему вашого харчування, будуть забезпечувати ваше тіло при умові того, що, наприклад, у вас немає постійної діареї, де є дуже велика втрата нутрієнтів, де ви не є суперспортсменом, де треба збільшувати дозування нутрієнтів максимально. Ці всі моменти потрібно враховувати раціональний підхід по нутрієнтах. Що таке раціональний підхід по нутрієнтах? Давайте я зараз вам розкажу один з важливих елементів. Ну, наприклад, візьмемо вітамін D. Ось, вітамін D. Він є жиророзчинний, вітамін-гормон, скажімо так. Велика кількість досліджень зараз доводить, що він є гормоном. Ми про це говорили з моїх відео на YouTube, ви знаєте. Тому, наприклад, що таке жиророзчинний вітамін? Їх є 4. А, Е, Д, К. От це і саме D-вітамін, він проникає, тобто із тих всіх чотирьох, він теж проникає у клітину через мембрану дуже легко до самого ядра. Тобто він в конекті з клітиною дуже швидко. Виконує дуже багато функцій. І немає клітин, ну добре, є деякі клітини, які не мають з ним контакту. Але на фоні інших вітамінів, гормонів, тобто де є клітини, які просто не хочуть з ними спілкуватися, то з вітаміном D майже всі конектують. І коли його багато, він проводить велику кількість операцій, та, в організмі, тобто допомагає нашому тілу. Так банально, навіть заснути, відпочити, взагалі в моменті швидко відновитися, продукувати гормони щастя. Що таке гормони щастя? Серотонін, дофамін, окситоцин, ендорфіни. Ці всі гормони, вони в такому потязі, радості, тобто тіло має такий шлейф задоволення. От без вітаміну D дуже важко їх продукувати. Звісно, там є поєднання, тому що, наприклад, серотонін, дуже велика кількість кишківнику, пробіотики, пребіотики відіграють важливу роль, але ці всі елементи, які ми з'єднюємо в одне ціле, допомагають нам триматися позиції виграшної, дати все необхідне тілу. От з вітаміном D дуже велика кількість багів, наприклад, зимою відбувається. Чому? Багато людей, от, наприклад, мені не дадуть збрехати психотерапевти, люди, які працюють з психікою людей, зимою йде сильне навантаження на психіку людини, особливо в наших рідненьких краях України, коли менше сонця, а ми з допомогою певного шару холестерину продукуємо в нашому тілі при контакті зі сонцем. Вітамін D, ми це добре знаємо, сонечко нам це дозволяє робити. В печінці, в нирках він активовується в активну форму. Ось, дехто приймає кальциферол, тобто в даному випадку це все вже залежить від кожної людини. Але на зимку припадає найбільший спад вироблення вітаміну D, найбільший спад його в нашому організмі, відповідна кількість там депресивних станів, апатій, емоційного спаду взагалі по житті. Тобто це все проростає, як якийсь будяк. І що тут робити, так? Ми маємо зрозуміти, що цей вітамін відіграє роль і в психічному стані, і в фізичному стані. Шкіра, волосся. Ми маємо зрозуміти, що він поєднується з іншими нутрієнтами, та? Там, з цинком, з магнієм, з калієм. Тобто, якщо вони в поєднанні всі працюють, вони створюють гарні умови для росту, для оновлення вашого тіла.
чому фішка взагалі? Та? Ну, багато людей навіть не розуміють, що для того, щоб вирости дереву, потрібні певні нутрієнти. Певна кількість води, певна кількість сонця, певна кількість землі, сухість землі. Тому що ми звикли з вами бачити дерево, воно собі росте, але його саме от в цих умовах комфортна територія якраз і підштовхує до росту. Якщо його пересадити десь в гори, воно не буде там рости. Так само ми маємо з вами зрозуміти, що підлаштувати ріст якогось нашого такого класного тіла, яке ми собі бачимо, та нам потрібно змінити умови проростання. І одна з умов – це не перейти на якийсь стиль харчування. Це буде безглуздо. Одна з умов – це відкритися до раціонального підходу до харчування. Допомогти нашому тілу ввімкнути всі нутрієнти, забезпечити, наприклад, антизапальну дію з допомогою гормону, вітаміну Д, та от ми його маємо підтримувати. Можна здобувати його з їжі, можна здобувати його при перебуванні на сонці, так? Можна купляти форму вітамін D3, кальциферольчик, який знаходиться в баночках, в жирі, тобто в жирі, зверніть увагу, жиророзчинний вітамін продають в жирі, ми його споживаємо, і він класно сприймається. Так само, як, от, знаєте, пігулочки такі вітаміну Е, які були, так? Це все дуже поєднується, тому що давайте подивимось, люди, які не мають достатньо вітаміну Д, що в них відбувається. От критично дуже низька норма вітаміну Д в тих людей, які мають, наприклад, Паркінсона, Альцгеймера, деменцію. Тобто вони всі знаходяться в стані дезактивації мозкової, мозгової активності в тій нормі, яку потребує наше тіло для свідомого, адекватного життя. Вікторія, ви зараз кажете, Ростиславе, ну ви вже стільки наговорили, от ви вже стільки розглянули. А відповідь яка моя? От переходити мені на м'ясо, не переходити. Що мені робити? Рідні знущаються. Знаєте, я би міг вас пожаліти, так сказати, Вікторія, Боже, яка ви бідолашка. Але я навпаки вами пишаюся. Ви перейшли в той момент, коли світ дає максимальний супротив вашій ідеї. І те, що ви не відчували раніше, от, наприклад, зараз ви відчуваєте стабільність якусь, та? Ви не відчуваєте того такого першочергового, що було раніше з вами, зміни отої такої парадигми, зміни в тілі, відчуття енергії. Зараз ви це все не відчуваєте. Ви це вже стабілізувалися, вивели в стадію гомеостазу, яке тіло підтримує. І от тепер, коли ви тільки почнете зараз вирівнювати ще більше, ви не будете вже так різко відчувати змін. Але є варіант, дайте задню, відкиньте себе назад. Спробуйте, підіть в Макдональдс, підіть в якийсь забігалку якусь, так? І з'їжте там купу всього такого того смаженого, прожареного, фритюрі і тому подібних речей. І наступного дня ви подивіться, як реагує ваше тіло. Акне, висипи, жирна шкіра, сальні залози починають зразу виприскувати вам все. Відчуття в кишці, можливо, буде печія в вашому шлунку. І ці всі речі не будуть найприємнішими в вашому житті. І ви зрозумієте, що те, що раніше для вас було нормою, ви коли могли так поїсти, наприклад, ще до вегетаріанства, ви відчували себе більш-менш в балансі, ви просто були виснажені, прокидались в 4-й ранку, у вас були багато прищів, висипи, там якісь вугрики вискакували. Але на цій всій основі ви були в балансі, гомеостазі, ви того чітко не усвідомлювали. Як багато людей кажуть, ну у всіх так і у мене так, так? А потім ви змінили на якийсь певний стиль харчування. Я не знаю, яке саме у вас вегетаріанство, так? Є люди-вегетаріанці, які там споживають велику кількість високопереробленої продукції, яких високий глікемічний індекс, високі інсулінові індекси. Тобто це все йде в дисбалансі і може приносити ще більшу шкоду. Якщо ви перейшли на вегетаріанство з раціональним стилем, який я завжди доношу, тоді ви помітите просто без якихось кардинальних відкриттів, там, без кардинальних поглядів, ви помітите, як ваше тіло бачить ситуацію на сьогоднішній день. Ви помітите, як тіло відкрилося до поганого і почало вам давати сигнали, індикатори. Тобто це колосально. Ви не помітите цього, коли ви будете просто їсти постійно шлак або постійно здорове харчування. Потрібно контраст. Дайте контрасту, побачите результат і виберіть те, що вам приємно. І тоді те, що говорять інші, вас не буде хвилювати, бо ваше тіло вам говорить, мені добре або мені погано. В тому ваша фішка, в тому ваша сила, в тому ваша амбітність. І тоді жодна співжителька,
рідні, близькі, сестри, брати не будуть мати впливу на вас. Ваше тіло вам дасть відповідь. Ваша душа буде запалена цією відповіддю. Ви будете знати, як вам краще. Не те, що вони собі думають, а вам як краще, Вікторія. Дякую вам за таке чудове запитання. Я завжди захоплююсь, знаєте, ось відповідями на такі запитання і бачу, як в подальшому ще більше людей може собі допомогти стосовно таких відповідей. Якщо вам було цінно це відео, поширте їх вашому другу, подрузі, який, можливо, вона врятує життя, можливо, врятує стан енергетичного підйому, можливо, врятує і принесе більше усмішок у сім'ю, оточення. Спробуйте, будь ласка. Спробуйте прямо зараз поділитися, принесіть цінність, це вам буде плюс до карми, а цій людині може бути допомога. Але, будь ласка, тим людям, які відкриті до нового, якщо вони відкриті, нехай подивляться це відео і запалюються. З вами був євродієтолог Ростислав Романів. Дякую вам за те, що ви зі мною. Вікторія, щиро дякую за запитання. В кого є ще запитання якісь в відкритій формі, обов'язково пишіть мені його приватні повідомлення. Будемо розглядати самі цікаві.